Легенда про мак. Легенди на Дніпрянщини. Було це давно, коли ще на нашу землю нападали кочівники-печеніги. В одному місті жили дуже вродливі дівчата. Хороводи водили, пісень співали. Побачили це печеніги і вирішили захопити дівчат у полон. Підстерегли вони, коли загін воїнів залишив місто і пішов у похід, та й оточили місто з усіх сторін. Зрозуміли дівчата, що їм прийшов кінець. Вирішили врятуватися, втекти з міста через підземний хід. Вийшли вони на широке зелене поле та й кинулись тікати до лісу. Та побачили їх вороги, оточили з усіх сторін, і звернулася тоді найвродливіша дівчина, донька воєводи, із проханням до матінки землі. «Матінко земле, врятуй нас від неволі, від життя страшного у печенігів-нечистивців, допоможи нам їх знищити!» Зглянулася земля матінка на сльози дівчат-полонянок. Тільки торкнеться дівчина до печеніг, так вона й стає квіткою маком, червоною, як жар, і красивою, як самі дівчата. Так і не змогли вороги захопити в полон жодної дівчини. Потомилися печеніги, вирішили спочити. Та тільки розсідлали коней і лягли на землю, як поснули непробудним сном. Ці дівчата наслали на них сон дрімоту, відплатили за себе. Рано вранці повернулися з поховоїми. Побачили вони червону, як жар, долину маків, а біля них сплячих ворогів печенігів. Кинулися вони на печенігів, повбивали всіх, і коли пролилася остання крапля крові печенігів, кожна квітка маку ожила і стала дівчиною. У руках дівчата тримали червоні квіти маки, які подарували воїнам-визволителям. І земля матінка залишила на згадку про цей бій квітку маку. Вони щороку виростали на тій долині і радували око людям своєю красою.